cmentarz Armii Radzieckiej w Iwaniskach jest wpisany do rejestru zabytków. Кладовище армії радянської є вписаний до реєстру. Спочива на ньому около 4 тисячі радянських жовнєрів. На ньому спочиває близько 4 тисяч радянських солдатів. Полеглих в часі Другої війни світової в валках о Przyczółek Sandomierski. Які загинули в Другій світовій війні за приполк за радянських війська. Фронт на тих теренах тривав около пів року. Фронт на цих землях був близько половини року. А найбільше жовнірів полегло по 13 січня 45-го року. А найбільше загинуло солдатів близько біля... По 13 січня. На цмінтажу поховані зостали жовніри, які згинули в проміню около 60 кілометрів. На цьому кладовищі загинули війська, які полягли під променем 60 кілометрів. За 60 кілометрів звідси. W latach 47-48 zwłoki poległych żołnierzy ekshumowano z różnych miejsc. W latach 47-48 ciała ekshumowano w różnych miejscach. Większość ich nie dało się zidentyfikować. Większość z nich nie udało się zidentyfikować. Na dzień dzisiejszy jest zidentyfikowanych 485 żołnierzy. Jesteśmy bardzo radzi, że my Polacy możemy pokazać naszym ukraińskim i mołdawskim gościom tak pięknie, czysto utrzymany cmentarz.